Треба знищувати свої села, свої ліси і своїх людей. Такі перли зараз лунають на російському зомбоящику про Курщину. Ворог не має наміру рятувати власних людей з цих територій, в той час як наші хлопці роблять для них усе можливе. Як реагують мешканці Курщини на заяви зрівняти їх села із землею від своїх же співвітчизників, розповім за мить. З вами новини ТСН UA і я Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 6 серпня Україна розпочала свою операцію в Курській області. Вона справила не тільки військовий, а й інформаційно-психологічний вплив як на командування російських військ, так і на російських громадян. Але все ж таки факт залишається фактом. Путін не поспішає ані визволяти, ані захищати свій народ. Нині на підконтрольних українським військовим територіях Курщини проживає кілька тисяч місцевих жителів. Але Путін продовжує триматися за Донбас. Чужі території йому важливіше за власний народ. Ба більше, на пропагандистських каналах звучать чергові перли. Депутат Держдуми від «Єдиної Росії» Костянтин Затулін прямо визнав, що РФ знищуватиме свої власні міста та села. А враховуючи, що евакуація з Курської області не була проведена, виходить, що разом із цивільним населенням. Місцеві мешканці після таких заяв, здається, прозріли. Те, що ваші зараз хочуть робити, щоб ви знали. Це який канал? Считаю, що нам необхідно, після того, що... Первую, последнюю неделю в Курской области сделать такое возмездие. Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете, не недаром. Кстати, я надеюсь, что к этому и готовится, потому что недаром столько эвакуации. Не будем. Иначе чего эвакуировать наши столько планы тысяч людей? Но я тоже согласен. Нет, это мое желание. Если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта. Ну да. То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса. Якщо раніше особи на РосТБ ще брехали, що, мовляв, ми не б'ємо по цивільних і ЗСРФ працюють акуратно, виключно по військових цілях, то зараз вже відкритим текстом на всю країну кажуть, що готові рівняти із землею все без розбору. Кажуть, що звільнення в їхньому розумінні – це просто тотальне знищення. Тим часом місцеві на все це реагують так. Помагати ніхто, ви тільки допомагаєте. І продуктами, всім, а не тільки ятиком мілять, уничтожать всю. Ці бабусі вже відверто зневірились у тому, що чують від власних співвітчизників. Воно й не дивно, адже в той час, як їхнє командування збирається стирати їхні села, наші хлопці продовжують їм допомагати. Воду привезти. Що ще перераховувати? Продукти харчування, консерви, печення, всякі сушені фрукти. Спасибо, можете хоч ви. Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте. Вони просто уїхали. Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі. І зважаючи на все те, що ви вже почули і побачили раніше, нагадаємо, як російські командири та влада відверто брехали про ситуацію на Ерефії. Наприклад, командир Ахмата Абті Алаудінов спершу брехав, що ніяких полонених кадировців українців немає. Версія якого, ну, щось ніяк не клеїлась із наступним відео. Ти откуда? Грозний. А? Грозний? Грозний. Ахмат? Да. Ахмат, красавец. Ты откуда? Грозный. Ну быстрее вспоминай. Что с памятью? Грозный. Грозный? Да. Ахмат, понял. Ты? Грозовый. Так же? Да. Та же история, понятно. Так, раз, два, три. Потім він казав, що в полоні дійсно є чеченці. Троє. Ну, самое интересное это то, что ни один наш боец в плен не здавался. Да, мы в курсе, что в начале, когда вы заходили, вы взяли в плен трёх бойцов Ахмат Чечня. Мы их видели. I don't think so. No, no,
але далі знову стався збій, і той заявив, що їм 100 літ і 2 года не нужны пленные, і порадив їм когось зарізати, щоб їх гордо вбили і вони не ганьбили Ахмат. Скинули несколько роликов. Получается, представители украинских спецслужб звонят в Чеченскую республику, дают возможность звонить пленным, которые у них есть, для того, чтобы они общались со своими домашними. И там идет напрямую такая установка, типа, скажите Абти Алаудинову, он знает, как нас обменять. Вот, услышав эти слова, я на самом деле, я реально пришел в такую ярость. Ну, давайте прямо говорить. Чеченцы испокон веков считали для себя самым большим позором сдачу в плен. Для чеченца это такой позор, который нельзя смыть вообще ничем, кроме как своей кровью. И вот получается, вот эти вот люди, которых я мужчинами не назову, просто так поднявшие руки и сдавшиеся в плен, просят своих домашних, чтобы их оттуда вытащили. Тем более, чтобы их оттуда вытащил я. Типа, я знаю, как их вытащить. Но у меня вопрос. Те из вас, кто сдались добровольно в плен, насколько должно быть велико ваше заблуждение, когда вы считаете, что я стал бы ходатайствовать или просить, или что-то делать, чтобы вас вытащить из этого плена? На самом деле, я вас вообще никак не уважаю. Я не считаю, что вы заслуживаете вообще даже жизни. Потому что меня удивляет, как вы собираетесь, после того, как вы подняли лапы и сдались как девочки в плен, как вы собираетесь вообще жить? Как вы будете смотреть в глаза своим домашним? Как вы будете смотреть в глаза своим детям, внукам? По-большому, даже сейчас вы находитесь в плену, просто встаньте, возьмите что-нибудь, ручку, гвоздь, блин. Накиньтесь на кого-нибудь и сделайте все для того, чтобы вас убили. Для того, чтобы закончить свой путь, хотя бы теперь мужчинами. Когда вы сдались в плен, вы нарушили обет. Из-за чего? Сразу автоматически вы подпадаете под людей, которые сошли со священного пути. И встает вопрос. Почему вы считаете, что после этого вас кто-то должен вообще вытаскивать из плена? Але куди цікавіші казки Алаудінова про події на фронті. У перші дні українського наступу Ахматовець божився росіянам, що ті можуть брати попкорн і не паритися. Нас вряд ли хто остановить. Так що всі успокаюємося, беремо попкорн і спокійно наблюдаємо за тим, як наші уничтожають противника. Так що, друзі, Ахмат сили, Росія мощь. Потім ситуація на Курщині була тяжелая, но не критическая. Ситуація тяжелая, но она не критическая. Як думаєте, що далі? А далі ситуація так или иначе близька к тому, щоб стабілізуватися. Ситуація так или иначе близька к тому, щоб стабілізуватися. Ну це ж Ахмат. Ахмат сила. І він уже максимально контролює ситуацію. Ми максимально уже контролируємо ситуацію. Щодня в Апті якась нова версія. То ЗСУ там вже нема, то їжте росіянчики попкорн, то ситуація під контролем, то стабілізується. Ситуація, вона вже, в принципі, потихоньку стабілізується. Ну, а перед тим, як показати вам чергову байку Алаудінова, давайте трошки відмотаємо назад. Треба вам ще раз глянути ось це відео. Ну а тепер можна і це. Коротко про те, як блокується противник. Ми завершуємо вже, в принципі, можна сказати, вже завершили блокування противника. Наступну заяву Алаудінов зробив 18 серпня, це вже був 12-й день спецоперації ЗСУ на Курщині. Саме цього дня повідомлялося, що повітряні сили ЗСУ знищили другий міст через річку Сейм у селищі Званне. Але в командира TikTok військ своя казкова версія. По всьому периметру, де ми є противник, в принципі, остановлен. Але й знищення мостів Алаудінова не зупинило, бо вже за два дні, 20 серпня, у той час, коли ЗСУ зруйнували третій і останній міст через річку Сейм та встановили контроль над 92 населеними пунктами на Росії, у Алаудінова на фронті все хорошо, все під контролем. Може, в нього якийсь інший фронт? На фронті у нас хвала Всевишньому
Поки все дуже хорошо, все підконтрольно. А що зараз співає Алаудінов? Каже, що противника відбивають, що правда без якогось ентузіазму озвучує успіхи Ахмата. Ассаламу алейкум. Друзі, всім доброї ночі. Хочу вам рассказать, что у нас происходило на нашем участке фронта, значит, суджанское направление. Ну, сегодня, в принципе, так особых изменений не было. Значит, наши ребята, получается, сбили там несколько беспилотников, уничтожили одну машину, один САУ. Так, что там у нас еще было? Тоже какие-то там моменты, знаете, рабочие. Ну, не было у нас сегодня, как говорится, подбитых ни танков, ни бронетехники. Весь день ребята искали, но что-то не получилось. 18 вересня АПТІ похвалився нібито знищеною технікою ЗСУ. Каже, ми їх давим-давим, все хорошо. Наші підрозділення дуже сьогодні хорошо поработали. Когда я говорю наши подразделения, я имею в виду все подразделения, находящиеся на Курском направлении. Значит, что хочу сказать? Значит, чисто на нашем суджанском направлении, получается, ребята наши общими усилиями уничтожили один склад с БК, значит, уничтожили один ангар с техникой, сожгли его ребята, и там постарался хорошо, получается. Значит, ну, пикап, там такую мелочь я уже даже не считаю, там разного характера, короче говоря, точки взлета БПЛА вместе с расчетами, значит, сбили там несколько баба-йог, там, ну, это все, как говорится, вот чисто на нашем направлении, в общей сложности противника давили, давили и давим очень хорошо, все. Тобто минув місяць, а противника все еще вибивають. Вот такие вот дела. Словом, версії Алаудінова дещо не збігаються з реальною ситуацією. А як думаєте ви, чи розкрила курська операція очі росіянам? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе, побачимось!